Репресії проти кримських татар та українців обговорили у Меджлісі з новим комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова представницького органу Ріфат Чубаров розповіли Кайрату Абдурахманову про злочини російської окупаційної влади. Обговорили злочинну колонізацію Криму та заміщення корінного населення. Пояснили, як в Україні регулюється державна мова та мови корінних народів. Також висловили свої побажання щодо роботи ОБСЄ. Кайрат Абдурахманов розповів про свої завдання на посаді та наголосив на необхідності постійного спілкування з Меджлісом кримсько-татарського народу. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн.